19 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля», випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Військовополонений шепетівчанин Сергій Цибізов повернувся в Україну разом з іншими моряками та політв'язнями. Їх обміняли на 10 росіян, які визнали себе військовополоненими, а також громадян України, засуджених за державну зраду, за створення терористичного угруповання і співпрацю з проросійськими збройними угрупованнями на Донбасі окупаційною владою Криму. Зокрема, Кирило Вишинський, керівник інформагенції РІА Новості Україна, якого підозрюють у державній зраді, а також Володимир Цемах, свідок у справі про збиття малазійського Боїнга. Його з окупованого Сніжного викрали українські спецслужбовці наприкінці червня. Звільнених українців зустрічав президент України Володимир Зеленський. Сказав, що і він, і Володимир Путін повністю виконали домовленості на першому етапі і далі будуть рухатися до звільнення всіх полонених, які ще залишилися в Росії. У нас відбулася телефонна розмова з президентом Росії Володимиром Путіним. Ми домовились про перший етап розблокування нашого діалогу і перший етап про припинення війни, повернення наших військових, наших полонених, наших моряків, повернення наших територій. Ми домовились створити робочі групи. Робочі групи були створені впродовж місяця. Ми повинні говорити дуже предметно, потужно, без брехні. 349 курсантів склали військову присягу сьогодні у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Всього на перший курс вступив 401 курсант, з них 67 дівчат. Про це повідомив ректор Національної академії генерал-майор Олег Шинкарук. На складанні військової присяги побувала Анастасія Збродова. Аби подивитися, як курсанти складають присягу, приїхали їхні родичі. Прийшли подивитися, як внук прийме присягу. Починав зі скаутів з 8 років, так що я так пішов далі. Скаути, ліцей, Крут. Ну, а тепер пішов сюди. Я приїхала до свого хлопця. Так, я трошки переживаю за те, що ми будемо рідко бачитися, але я думаю, все буде гаразд. Так, як ми знайомі із школи. На наступний рік планую сюди вступати, тому що мені подобається військова служба. До курсанта Богдана Гончарука, який сьогодні вступив на спеціальність охорона державного кордону Житомирщини, приїхали дядько, бабуся та інші родичі. Я прийшов до свого племінника. Він з дитинства мріяв до воєнного вступити. Емоції найкращі, які можуть бути, тому що все-таки свій племінник, я його з дитинства знаю і дуже за нього я радий. Ми дуже раді, що він поступив у вас заклад. Заклад престижний. У нас він дуже, ну, знаєте, на такому рівні оцінюється високому. Дуже рада, що мій внук тут буде навчатися захищати нашу державу. Сьогодні склали військову присягу 349 курсантів. Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути вірним і відданим, обороняти Україну і захищати її суверенітет. Олексій Люберець вступив на факультет правоохоронної діяльності, приїхав з Вінницької області. Розповідає, він сім'ї військових. Я мріяв стати прикордонником, тому що бути військовим – це в мене сімейна традиція. Незалежно від того, що усі чоловіки в роду були військовими в різних військах, військових частинах, я вирішив стати прикордонником, це так, як це була дитяча мрія. Я сам військовий, колишній вже пенсіонер, але готував дітей так, як мене батько мій військовий готував, так, як я своїх дітей готував з дитинства, з народження. У мене просто серце тьохкало, дуже переживав, але дійсно, як моя дитина сказала, це дійсно гордість для мене. До першого курсу 51 – це військовослужбовець-контрактник, а 349 – це юнаки, дівчата, цивільна молодь, які сьогодні і приведені до військової присяги. Хочу сказати, що молодь креативна, молодь така дійсно з молодечим таким запалом. Всі успішно склали програму початкової військово-прикордонної підготовки. Школа викладання іноземної мови. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ділянку дороги на вулиці Козацькій у Хмельницькому від вулиці Купріна до вулиці Сіцінського капітально відремонтують. Цей об'єкт запланований на наступний рік, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Вона в поганому стані. Цього року ми завершимо
проект капітального ремонту. Думаю, пройдемо експертизу, оголосимо тендер, визначимо переможця. Наступного року з настанням гарної погоди, за наявності фінансування, приступимо до робіт. Оце один з тих об'єктів, яких поточним ремонтом ремонтувати не вийде. Він в дуже поганому стані. 98 локацій з різними професіями та їхніми представниками були сьогодні в парку Шевченка в Хмельницькому. В рамках національного проєкту «Місто професій», який вшосте реалізується містами України. Далі у сюжеті Анастасії Збродової. Аби спробувати себе у різних професіях, діти до 18 років отримали тимчасові паспорти, де роботодавці зазначали вид діяльності, з якою ознайомився працівник. Денис мріє стати програмістом, його менший брат – пожежником. Каже, його зацікавила рятувальна машина. Ну, якщо так спробувати тактично, то можна. В принципі, якщо так подумати, хорошо, то стати пожежником – хорошо. Сьогодні ми дітям розказали про типові вибухонебезпечні предмети, які трапляються у нас в області, які попадаються зачасту в зону АТО, з якими ми стикаємося в повсякденній роботі. Також розказали про штатні засоби захисту, які знаходяться в групі піротехнічних робіт на озброєнні, про штатну техніку, про водолазне майно. Діти дуже хочуть, щоб її підписували, знову ж таки, їм подобається і дуже просять. І всі, майже всі, хто заходять, кажуть, що хочуть бути от іменно пожежником, рятувальником. Дарині Козак 11 років. Розповідає, з майбутньою професією не визначилась. Спробувала брати у подруги інтерв'ю. Сьогодні я була журналістом. Мені дуже сподобалася ця професія. Наталя Паляниця, продюсерка ТО телерадіопрограм на ЮА «Поділлі», розповіла, робота журналістом, оператором та режисером цікавила дітей і дорослих. Телебачення завжди цікавило, в принципі, будь-яких людей. До нас підходять, от що дуже цікаво, дорослі і запитують, чи можемо ми пройти майстер-класи. Але, звичайно, переважно діти. Вони бачать себе на екрані. І дітей цікавить також моменти, як правильно брати інтерв'ю, про що запитувати, які теми підбирати. Дуже багато питань. Віталій Бандирський – батько 9-річної доньки. Для дітей, для шкільної молоді є питання, яку професію обрати. Тому що професія дійсно безліч. Дитина має можливість, як ніколи, безпосередньо бути втіленою в ту чи іншу професію, відчути руками, відчути на місці гарні локації. Цей захід профорієнтаційний, він націлений на те, щоб дітям показати все ж таки престижність робітничих професій. Не завжди освіта вирішує сьогодні все. І саме головне, що на цьому заході діти не тільки взнають про професії, а можуть ще їх просто попробувати, помалювати, попробувати аналізи взяти, в мікроскоп подивитися. Це надзвичайно важливо. Розуміння того, чим ти завтра маєш займатися, дуже важливо. Тетяна Люлька, організаторка національного проєкту «Місто професій», розповіла, основна мета заходу – показати дітям, скільки є різних професій, аби в майбутньому працювали за власними вподобаннями. Додає, девіз цього проєкту – ми формуємо націю свідомого вибору. Є така статистика, що 52% людей, які закінчили вищі навчальні заклади, не працюють за фахом. Я сама така ж сама, я педагог за освітою. І мені було цікаво, я 2 роки досліджувала, вай, чому люди витрачають 10 років свого життя на те, чим вони потім не займаються. Ми визначили 3 фактори. Перше – батьки, які приймають рішення за своїх дітей. Друге – це суспільний тиск, коли на дітей тиснуть. І третє – це суспільна престижність. Тетяна Люлька додає, з проєктом приїхала до Хмельницького вшосте. Каже, збільшилось і професій, і бажаючих спробувати себе у різних сферах. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!